Нові відділення Української морської партії Сергія Ківалова сьогодні відкриваються в усіх районах області. Не так давно районна парторганізація була створена в Татарбунарах на півдні Одеської області. Тож район удивительний. Удивительно трудолюбиві люди тут проживають. Здесь сочетання таке і туристичне. Тут туризм нужно развивать. Это такие потрясающие места. Здесь населенные пункты на берегу моря, на берегу озера, на берегу водоемов различных. Вы знаете, наверное, очень важно, что этот район нужно развивать, и его нужно включать в туристические такие маршруты. А для того, чтобы включать, нужно построить самые элементарные дороги. Дорог нет. Здесь многие местные жители занимаются рыбалкой. Всегда возникают правовые коллизии в отношении экологов, в отношении тех, кто, значит, выдает лицензию на ловлю, допустим, дунайки, рыбы, разных сортов рыбы, и тех, кто непосредственно ловит. Ну вот нужно найти такую золотую середину, вернее, выполнять те требования, которые предписаны действующим законодательством, и все будет хорошо. Татарбунарська районна парторганізація Української морської партії Сергія Ківалова була створена за сприяння Татарбунарської спілки ветеранів Афганістану. Жителі впевнені, що сьогодні вирішити проблеми району і міста можна тільки маючи своїх представників у місцевих радах – міській, ОТГ, районі. Сергій Васильович Ківалов, будучи, я його знаю більше 20 лет, як він участвував постійно в мероприятиях, которые проводил Союз ветеранов Афганистана, оказывал нам материальную и психическую помощь. Вот. И на сегодняшний день мы смотрим, что уже власти нечего доверять. Вот мы решили вместе с морской, Украинской морской партией, которую возглавляет Сергей Васильевич, идти на выборы в местные советы, в громады объединенные, где будем представители каждого села. А на посаду голови об'єднаної громади, до якої увійде 12 населених пунктів, жителі Татарбунарів мають намір підтримувати кандидатуру нинішнього мера міста Андрія Глущенка, який буде йти на вибори від Української морської партії Сергія Ківалова. Я знав, що у мене там сильна команда, дійсно сильна команда, організована команда, дисциплінована. Леонід Васильович, председатель, дуже авторитетна личність. Я був удивлен, що мер города Татарбунар соглашается и хочет выдвигаться от нашей морской партии Сергея Ківалова. Знаете, это очень хорошо. Я вижу перспективу в этом плане, что если идет мэр, идет команда в ОТГ, в областную раду, то есть мы эти три ниши занимаем сразу, и я уверен, что там будет результат. Візит лідера Української морської партії надав місцевим жителям більше оптимізму. Сергій Ківалов має великий досвід у вирішенні багатьох правових питань, які можливо застосувати і на рівні району. Звісно, ми підтримуємо морську партію в лице його Сергія Васильовича Ківалова. Є підтримка, є на майбутньому підтримка, є плани розвитку нашого міста. Проблем в місті багато, але одна із них найбільша – це розвитку нашої профессионально-техническое образование. Мы знаем, стыкаемся с тем, что Сергей Васильевич имеет большой громадный опыт развития профессионально-технического образования. У нас есть проблемы с нашим ПТУ, училищем. На сегодняшний день мы хотели бы его сохранить в городе Татарбунаре, его более преобразовать и сделать его более достаточным и самообразованным, и чтобы он сохранился в нашем городе. Это молодые специалисты, которые очень нужны нашему городу. На зустрічі з Сергієм Ківаловим місцеві жителі також обговорили можливі напрямки розвитку району. Якщо представники Української морської партії будуть обрані до органів місцевої влади, основні проблеми почнуть вирішуватися.